Найголовнішим питанням для всіх, хто виходить на пенсію, залишається вік та трудовий стаж. З жовтня 2017 року в Україні запроваджено пенсійну реформу, відповідно до якої вік виходу на пенсію як чоловіків, так і жінок становить 60 років. Але в цьому році жінки, які народилися до 1 квітня 61-го року, ще мають право вийти на пенсію 59,5 років. З кожним роком норми пенсійного стажу зростають. До 2028 року мінімальний стаж для призначення пенсії зросте до 35 років. Того, щоб особа мала право виходу на пенсію, от в цьому році необхідно 27 років. Якщо особа не має такого стажу, а має від 27 років до 17 років, вона вийде на пенсію в 63 роки. Щоб не втрачати страховий стаж, пенсіонери, які працюють, мають кожні два роки звертатися до пенсійного фонду із заявою, щоб додати до загального стажу ще 24 місяці. Також пенсійний фонд запланував відцифрувати всі справи пенсіонерів, щоб перевести паперові документи в електронні. Документи можна подати, як особисто звернувшись до відділу, так і можна в електронному вигляді. Дуже зручно в електронному вигляді подавати через веб-портал Пенсійного фонду України. З 1 липня мінімальна пенсія зросте з 1638 до 1769 гривень. Світлана Буряченко, Яна Степаненко, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий».